Україна входить в етап очищення одного з найбільш кланових та корумпованих середовищ – судової влади. Система пручається. Істерики бенефіціарів корупції перемежовуються з бажанням зберегти статус-кво з боку Юлії Тимошенко. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Верховна Рада ухвалила другий закон із судової реформи – про Вищу Раду правосуддя. При її формуванні тепер міжнародні експерти матимуть вирішальний голос, що відсіє недоброчесних кандидатів. Цей сценарій відповідає очікуванням українського громадянського суспільства та ключових міжнародних партнерів з Великої Сімки, а також МВФ. Законопроект підтримали 259 депутатів. Показово, що жодного голосу не дала так звана об'єднана опозиція. ЄС Порошенка, ОПЗЖ Медведчука і Батьківщина Юлії Тимошенко. Таким чином демонструючи своє справжнє ставлення до реформ в Україні. А іншими словами, просто бажання жити за правилом. Чим гірше, тим краще. Рішення пройшло голосами «Слуг народу». 224 члени фракції «Слуга народу» плюс двоє позафракційних – спікер та віцеспікер – Разумков і Стефанчук. А що буде далі? Адже Вища Рада правосуддя – це орган, з яким мало перетинаються пересічні громадяни. І більшості з моїх глядачів абревіатура ВРП ні про що не скаже. Насправді цей орган є дуже впливовим, він навіть записаний в Конституції. І тривалий час ВРП, коли цей орган називався ще Вища Рада юстиції, її очолював Сергій Ківалов, що на роки чи навіть десятиліття зробила його одним з найбільш впливових ділків юридичної системи України, який міг порішати майже в будь-яких судах України. Також членом Вищої Ради юстиції був Віктор Медведчук. Засідав там протягом 12 років. І це теж пояснює його величезний вплив на суди. В нинішньому складі Вищої Ради правосуддя є юристи, які фігурують в гучних кримінальних провадженнях. Наприклад, у 2016 році Генеральна прокуратура повідомила, що члену Вищої Ради юстиції Павлу Гречківському висунуто підозру за статтею «Замах на шахрайство» – 119 стаття Кримінального кодексу. Гречківського підозрювали у вимаганні півмільйона не гривень, а доларів за незаконний вплив на судове рішення. Було затримано посередника, арбітражного керуючого Мін'юсту, який в змові з членом Вищої Ради юстиції Гречківським начебто отримав ці 150 тисяч доларів першого платежу. В підсумку Гречківський зрозумів, що пахне смаженим і затягував справу як міг. Спочатку вдавали, що його спільник на прізвище Шкляр неосудний. Замовили психіатричну експертизу. Втратили декілька місяців. Ця експертиза зрештою встановила, що Шкляра можна судити. Потім Гречківський протягом кількох місяців не міг ознайомитися з сімома томами обвинувачення. Просто затягував час. І коли прокуратура попросила обмежити ознайомлення зі справами в часі, то Печерський суд Києва взяв і відмовив Генпрокуратурі в цьому клопотанні. Власне, щось інше було складно навіть уявити. Адже ці судді, які приймали це рішення, ходять під цим самим Гречківським. На посаді члена Вищої ради правосуддя Гречківський відзначився переслідуванням полтавської судді Лариси Гольник. Саме він був доповідачем в справі Гольник, яку покарали не за корупцію, а навпаки – за викриття корупції. І це був очевидний приклад переслідування в часи Порошенка, що зрештою заблокувала Гольник можливість брати участь в конкурсі до Вищого антикорупційного суду. Іншими словами, не хочу обтяжувати, але повірте мені, Вища Рада правосуддя вимагає якнайшвидшого та якнаймасштабнішого перезавантаження. Згідно з ухваленим законом, в Україні створять окремий орган із міжнародними експертами, який і буде перевіряти на доброчесність членів Вищої Ради правосуддя, а також кандидатів до цього органу. Цей орган – Етична рада. За участі якраз і тих самих міжнародних експертів вона діятиме 6 років. Закон передбачає, що ключовим голосом в цій етичній раді буде якраз голос незалежних міжнародників. І якщо етична рада встановить, що член Вищої ради правосуддя не відповідає критеріям доброчесності, така людина буде автоматично відсторонена від посади. Після чого повноваження такого члена ВРП, якого поставили під сумнів,
Його може підтвердити суб'єкт призначення. З'їзд суддів, з'їзд адвокатів, з'їзд прокурорів, з'їзд вищих юридичних закладів, президент або парламент. От одразу 6 різних органів формують Вищу раду правосуддя. І якщо відповідний з'їзд не підтверджує повноваження члена Вищої ради правосуддя більшістю своїх голосів, то така людина, такий член ВРП звільняється з посади. Ну, а ви уявляєте, підтвердити доброчесність якогось очевидно зашквареного корупціонера буде дуже і дуже складно. Адже все буде публічно, на очах громадськості. І таким чином, ті, хто підтвердить доброчесність корупціонера, потім самі будуть звинувачені в корупції. Тож, громадські активісти зустріли повідомлення про ухвалення цього закону з великим ентузіазмом. Цитую, це історична подія, без перебільшення. Такого амбітного проєкту з часів Революції Гідності не було. Величезне дякую всім, хто сприяв і проголосував. Судовій реформі бути. Про це написав керівник організації «Де Юре» Михайло Жернаков, який проводив адвокаційну кампанію на користь цього закону про очищення Вищої ради правосуддя. Окрім фундації «Де Юре», ухвалення закону підтримали також Центр протидії корупції та «Автомайдан». І от тепер від Вищої ради правосуддя безпосередньо залежить, кого саме оберуть для заповнення більш ніж 2000 вакантних посад в українській судовій системі. Тому лише справжнє, а не фіктивне очищення цього органу дозволить провести реальну судову реформу. Ухвалення цього закону є однією з умов для України щодо відновлення кредитування від МВФ по програмі «Стендбай», а також для того, щоб отримати прихильність країн Великої Сімки. А те, що голосували «Слуги народу» за закон майже в повному складі, в такій редакції є важливим сигналом напередодні візиту президента Зеленського до Вашингтона. І підтверджує, що він буде проводити реформи не просто на словах, але й на ділі. Але вийшло так, що не всі підтримують цю реформу. І Юлія Тимошенко вирішила підкласти свиню владі, а насправді самій собі та іншим депутатам. Найближчий до Тимошенко соратник, депутат Сергій Власенко разом з колегою по батьківщині Пузійчуком вніс постанову, щоб скасувати ухвалення цього закону, який і перезапускає Вищу раду правосуддя за участю іноземців. Поясню, про що йдеться. Це старий депутатський фінт. Кожен нардеп може оскаржити ухвалення закону спеціальною постановою. І поки цю постанову не розгляне парламент, закон підписувати не можна. І навіть якщо голосів за цю стоп-постанову немає, але закон не рухається далі без розгляду саме цієї стоп-постанови. За задумом авторів сценарію, зокрема Власенка, старт реформи Вищої ради правосуддя мав бути відкладений мінімум на півтора місяці до вересня, щоб Рада гуляла на канікулах, а закон просто лежав і пилився в парламенті, чекаючи на повернення депутатів з канікул. Тобто розглянути постанову до закінчення сесії парламент просто не встигав. Відповідно, це блокувало просування закону. Але цей маневр в інтересах суддівської мафії з блокуванням закону було подолано. Було скликано спеціальне позачергове засідання Верховної Ради, щоб провалити цю ініціативу Тимошенко, внесену Власенком. А сам Власенко, до речі, як і сама Тимошенко, просто були відсутні на засіданні парламенту, коли голосували їхні постанови. Окрім закону про Вищу раду правосуддя, Верховна Рада також повторно ухвалила ще один закон судової реформи – про Вищу кваліфікаційну комісію суддів, який був заветований Зеленським в зв'язку з наявністю норм, які суперечать одна одній. Тепер проголосовано нормально цей закон і знову монобільшістю – 226 слуг. І тепер міжнародні експерти матимуть право вето при формуванні не тільки Вищої ради правосуддя, але й іншого органу – Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Обидва закони є виконанням вимог МВФ, що може розблокувати виділення грошей по програмі «Стендбай». Розуміючи, що реформу цю вже не зупинити, тепер істерика почалася вже і в членів Вищої ради правосуддя. Вони звернулися до депутатів з проханням, з мольбою не проводити судову реформу. Їхні аргументи заслуговують на окрему увагу та ганьбу. Лише вслухайтесь в те, що вони пишуть. Цитата. «Жоден суд, орган судової влади чи суддівська асоціація не підтримали законопроект про реформування Вищої ради правосуддя. Ну, насправді було б набагато гірше, якби судді аплодували цьому закону, адже це би означало, що він не діятиме, є лише імітацією». Ще один аргумент Вищої ради правосуддя проти закону. Мовляв, реформа жодним чином не розв'язує реальних проблем, наприклад, фінансування
судів. Справді, останнім часом суди зіштовхнулися з серйозним браком коштів, коли їх не вистачало навіть на марки для розсилки повісток або ухвал. Але головна проблема – це в першу чергу корумповані судді та їхні змови під парасолькою таких саме корумпованих членів Вищої ради правосуддя. До речі, я хочу сказати, що не всі судді є корумпованими. І не всі члени Вищої ради правосуддя є корумпованими. І я сподіваюся, ці люди зможуть працювати і далі в системі. Але корумповану кругову поруку зрештою буде зламано. І вирішальний голос під час оновлення суддівських органів влади матимуть якраз міжнародні експерти. А якщо президент Зеленський проведе цю реформу повноцінно, він нанесе удар в самісіньке серце корумпованої системи. Але і громадянське суспільство має це контролювати. Адже в нас теж були вже прецеденти, коли через міжнародні конкурсні журі обирали людей, які потім зраджували ідеалам. Як це, наприклад, сталося з керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назаром Холодницьким, який теж був обраний за участі міжнародників, а згодом його просто задокументували за тим, що він зливав кримінальні справи. І врятували його від звільнення в часи Порошенка тим, що він став зручним інструментом для тодішніх корупціонерів. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!